Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ. І з вами репетитор Марина. Зараз ми з вами вирішимо завдання із підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання під номером 3 із теми «Досліджуємо групи об'єктів за спільною ознакою». І так, давай відкриємо наші підручники і прочитаємо умову цього завдання. І так, як назвати групу або множину об'єктів, поданих на малюнку? Назви кожну фігуру. Чого більше? Усіх фігур чи многокутників? Усіх фігур чи червоних фігур? Ну що ж, давай з тобою подивимось на наш малюночок. Ось такий малюночок у нас з тобою є. Як називаються усі ці фігури разом? Ця група об'єктів або множина. Це геометричні фігури. Так? Так і напишемо, що це геометричні фігури. Давай називемо кожну фігуру. Також ще можна сказати, що це многокутники, до речі. Так. І так, назвемо кожну з цих фігур. Дивимось, ця фігурка. Скільки у неї кутів? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, це в нас шестикутник, тому що 6 кутів. Далі це 1, 2, 3, 4. Схоже на квадрат, але таки нерівний квадрат. Тому ми просто порахуємо кількість кутів і назвемо цю фігурку чотирикутник. Це у нас 1, 2, 3. Ми вже знаємо цю фігуру. Це трикутничок, так? Ось це у нас що? Це круг, не коло, тому що коло – це тільки оцей ободочок. А якщо це фігура, то це круг. Тому ми групу об'єктів назвали не многокутники, так? А саме геометричні фігури, тому що у нас є круг, і це не многокутник. Так, 1, 2, 3. Знову бачимо, що це у нас трикутник. Добре, в цій фігурі скільки у нас кутів? 1, 2, 3, 4, 5. 5 кутів, отже, це п'ятикутник. Так, ось це ось трапеція. 1, 2, 3, 4. Можна назвати трапецією, можна назвати знову чотирикутник. Так? Ось це чотирикутник і це чотирикутник, але це різні чотирикутники. Добре, чого більше? Усіх фігур чи многокутників? Давай порахуємо, скільки тут многокутників. Ну, як ми бачимо, тільки круг у нас, не многокутник. Все інше – це вже многокутники. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 многокутників. А скільки усього фігур рахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Аж 7 фігур. Отже, усіх фігур буде більше, ніж многокутників. Так, тепер питається, чого більше, усіх фігур чи червоних фігур? Ми вже порахували, що всього фігур у нас 7. Рахуємо тепер, скільки червоних. 1, 2, 3, 4. Всього 4 червоних фігури. Отже, усіх фігур буде більше, ніж червоних. Я не буду знову писати, у нас знову та ж сама відповідь. Усіх фігур більше, відповідаючи на два останні питання. Ну і на цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, постав лайк та обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання чи у тебе є відгук, то залишай його в коментарях під цим відео. Ну я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.